коли ж тоді життя чогось вартує, коли в тебе в кишені зайвий гріш? Особиста вигода чи альтруїзм – це одвічне питання постало у суботу і перед юними глядачами Чернігівського театру «Ляльок». Тут відбулася прем'єра вистави «Вертепна історія» для дітей старше 6 років. Хоча, як зазвичай, у залі було чимало і дорослих. Основа історії біблійна. У головних героях тут Янгол, Чорт, сумнозвісний цар Ірод та інші. Цю виставу готували молодий художник та режисер із Харкова Яна Тітаренко і художниця із Києва Наталія Ягупова. Давно вже планували поставити в нашому театрі, і от зараз сьогодні це відбудеться прем'єра. Для режисера Яни Титаренко це друга в житті постановка, адже вона зовсім нещодавно закінчила Харківський університет мистецтв. За її словами, готували цю виставку довго, мало не з початку року. Розробка концепції, сценарію та реквізиту проводилася ще в Харкові. Потім 17 днів репетицій і вертепна історія постала перед чернігівцями. Без аншлагу, але вільних місць у залі залишилось небагато. Не прив'язана к зимньому времени года, не прив'язана к Рождеству, це так о глобальном. Вот два персонажа, ангел, чёрт, и борьба между ними. Спектакль, во-первых, для семейного просмотра, хотя плюс 6 лет. Ну, мне бы хотелось, чтобы зритель, выходя из зала, все-таки задумался о каждодневном выборе. Ангел чорт. Цьогорічний календар прем'єр у театрі «Ляльок» ще не закінчився. Незабаром тут розпочнеться зимовий цикл вистав, а новинки глядачам можна очікувати на День Святого Миколая.